Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі День за днем. Друзі подарували моєму чоловікові сертифікат на фотосесію. І ось нарешті прийшов час ним скористатися. Нас чекала дуже гарна світла студія. Мені дуже сподобалося. Інтер'єр по мінімуму, але дуже вишукано. А потім залишиться на згадку чудові фотографії. Після цього ми відвідали наших друзів. Мій чоловік, як завжди, займався шашликом, а я бігала з телефоном і все знімала. Вечір пройшов за приємними розмовами, смачною їжею, гарною компанією. Кіцонька, кс-кс-кс-кс, яка гарна кітька. Гаряче. Та ще кусочок. На. Повертаючись із роботи, зустрілася зі своєю сестрою. Вона веде ютуб-канал «Смачно ситно» і щоразу пробує і готує нові рецепти. Цього разу мені дісталися два гарні десерти з полуницею і ось таке ось вівсяне печиво з полуницею. Дуже гарно і смачно. Вона опрацьовує рецепти дуже старанно і, напевно, зовсім скоро вони появляться на її каналі. Будь ласка, заходьте туди, можливо, для себе ви знайдете щось цікаве. Виглядає дуже апетитно, та і на смак було дуже гарно. А ось в цьому десерті всередині шоколад, кусочки свіжої полуниці і крем із маскарпоне. Дуже легкий і ніжний. А далі беруся за свої звичайні справи. Валиком для очищення тканин прибираю дрібні ниточки і пил із поверхні дивана. Напевно, у вас теж так буває. Починаєте робити щось одне, потім помалу-помалу увага зміщується на щось інше, і в результаті ми вже прибираємо все довкола. Але зато після цього вдома чисто. Зовсім недавно я купила гарний міцний контейнер і вирішила наповнити його кубиками льоду. У мене до цього був контейнер, але без кришечки і такий трошки ненадійний. Я вирішила замінити його на ось такий, більш міцніший. І от якраз зараз наповнюю його свіжим льодом. Оскільки на вулиці гарно потепліло, було би дуже гарно пити різні напої з кубиками льоду. Сік, компоти чи якісь газовані напої.
Тепер, коли формочки для льоду опустіли, я наповнюю їх водою повторно і знову буду заморожувати, щоб наповнити цей пластиковий контейнер новими свіжими кубиками. На свято П'ятидесятниці ми відвідали батьків мого чоловіка. Вони живуть в селі, там такі гарні краєвиди, багато цвіту. Тут від мене втікав заєць, а тут втікала качка з каченятами. Дуже жаль, що я не зловила їх ближче. На наступний день, повернувшись з роботи, мене вже чекала помита, почищена і висушена цибуля, а також мій чоловік зробив мені приємний сюрприз, приготував дуже гарну смачну солянку, це його коронна страва. Також зварив гречки і в холодильнику вже було складене печене куряче м'ясо. Свіжу зелень і ще дещо з продуктів нам передали батьки мого чоловіка. Тепер мені залишилося тільки все це гарно впакувати, щоб воно якомога довше зберігалося. Частину цибулі я розрізаю буквально по половині і закрию в ось цьому контейнері. Вона буде гарно зберігатися якийсь час. А іншу частину цибулі я нарізаю дрібненько, щоб при приготуванні якоїсь їжі можна було одразу її використовувати. А ще мене чекала ціла гора вимитого і підсушеного кропу. Якусь частину я просто складаю в контейнер, щоб можна було собі її використовувати. Тут я беру кропу не дуже багато, оскільки нам двом багато й не знадобиться. Головне, щоб ми це використали.
Кріп, який залишився, я запаковую окремо в поліетиленові пакетики і буду їх заморожувати в морозильній камері. Оскільки кріп вимитий і гарно підсушений, вологи в ньому вже не залишилось, я можу його навіть не нарізати, а просто запакувати в кульочки. І після цього при сухому замерзанні його можна буде просто в руках поламати і вже вкинути до своїх страв. Запаковуючи кріп в пакет, я виштовхую руками залишки повітря із кульочка. Таким чином, ось такий пакет буде займати дуже мало місця в морозилці. Батьки також передали нам багато домашнього сиру, і я збираюся приготувати сирник. В скляній ємності я відважую необхідну кількість родзинок, їх мені трошки забракло і я додала ще журавлини. Заливаю коньяком і після цього потрібно це поставити в мікрохвильовку і трохи нагріти. Так ягоди впитають у себе коньяк. Додаю до сиру яйця, і тепер цю суміш потрібно просто до однорідності перебити погружним блендером. Тепер відважую необхідну кількість цукру і також додаватиму його до сирної маси. Взагалі-то було б набагато зручніше, я просто не подумала про це, додати цукор разом із яйцями в сир і все разом перебивати. Це би мені зекономило час. Але я його додала ось тепер. Не повторюйте моїх помилок. Тепер до перебитої сирної суміші потрібно додати манки і гарно вмішати її до однорідності. І тепер додаю розігріте в мікрохвильовці масло. Масло повинно бути якомога жирнішим. Від цього залежатиме смак і консистенція сирника. В мене ще в холодильнику були подрібнена цедра апельсина із соком. Додаю її також до нашого сирника, оскільки від цього буде дуже гарний приємний цитрусовий запах і смак. І також на цьому останньому етапі вже додаю наші замочені в коньяку родзинки і журавлину. Виливаю нашу сирну масу в застелену пергаментним папером форму. Ви тільки не лякайтеся цієї рідкої консистенції, сирник буде саме таким, як потрібно після випікання і після остигання. Сирник потрібно випікати приблизно годину часу в розігрітій духовці до 180 градусів за Цельсієм. Після цього його потрібно вийняти і дати повністю остигнути. А тепер я збираюся приготувати шоколадну глазур зверху. У мене залишилися залишки шоколаду вдома, які ми не змогли доїсти. Тут в мене трошки пористого шоколаду, чорного, а також шоколад із горішками, із карамелю. Імпульсним методом я розігріваю його в духовці, кожного разу потім злегка перемішуючи. І коли вже наш шоколад стане однорідним, тоді можна зверху покривати наш сирник.
Точний рецепт сирника я залишу для вас в описі під відео. Можете ним користуватися, він перевірений і дуже смачний. Це вже наступний ранок. Моя кухня дуже затишна, але як бачите, без додаткового освітлення тут трохи важко. Збираюся приготувати щось випити і ось тепер уже пробуватиму сирник на смак. А тепер я буду готувати буряковий салат. Буряк я також заморожую у потертому вигляді. Після цього можна вийняти, розморозити, злити залишки води, навіть можна трошечки віджати і далі використовувати. Він на смак зовсім не змінився. Нарізаю чорнослив невеличкими шматочками і додаю його в салат. Він надасть такого приємного солодкуватого присмаку. Тепер додаю трошки бальзамічного оцету, трошки олії з авокадо і різного виду зерна для салату. Перемішую, і також мені потрібно сюди додати сіль і перець до смаку. Я потім навіть ще додавала трошки оцту, бо мені салат стався трошки невиразним. Ось тепер, коли всі інгредієнти на місці, можна замішати і пробувати. Я собі складаю в контейнерах, щоб зразу зручно зберігати в холодильнику. Цей тиждень знову видався дуже важким для України. Серце просто болить від тих новин. Я весь час придумую собі якусь роботу, щоб трохи відволіктися, але все одно подумки завжди в молитві. І ви також, будь ласка, завжди моліться. Наша перемога скоро, нехай Господь допоможе. Нехай допоможе постраждалим. Всім, хто зараз так сильно потребує цього. Друзі, дуже дякую за перегляд мого відео. Будь ласка, залишайте ваші коментарі, мені буде дуже приємно. Мирного неба вам над головою, здоров'я, скоро побачимось!